анархия. Я разрешаю своим детям быть собой и жить по кайфу. А в действительности? Вы мои внучки? Нет. Нет, тогда я для вас Валентина Михайловна. Я напряглась. Чем заправляет? Громче говори. Бабуша? 10 лет ребенок живет с бабушкой. А як ви взагалі живете з розумінням того, що ваших дітей немає поля? У якої одна розвага? Вона мене схватила за волос, ти обязана це робити. Піаніно. Я взяла топор і почала його бити. Сьогодні.